Сьогодні День медика. Я щиро вітаю вас усіх, медичних працівників, з професійним святом. Хоча не так би час важкий і святкування не дуже так правильно, але тим не менше, кожна професія, кожна діяльність має своє професійне свято і варто її відмічати, принаймні в якомусь такому вущому полі. Ми дуже цінуємо вашу працю, насправді. Стараємося від міської ради, від влади зробити умови ваші кращими. Реалізували цей перший етап проєкту. Я переконаний, що він буде реалізований і далі. Зараз румунська сторона подала зміни до проєкту, до Єврокомісії, щоб збільшити фінансування ще приблизно на таку ж саму суму, трошки більше як 200 тисяч євро. Я переконаний, що так і буде. Ви бачите, зробили трошечки того холу, зараз відремонтуємо цей коридор. І взагалі хочемо зробити всю цю будівлю повністю, і зробити ремонт всередині, також зробити комплекс, модернізацію ззовні, тому що залишилося горище, дах і так далі. Тому все, що від нас буде залежати, від влади, ми займаємося. Вам сьогодні бажаю міцного здоров'я, достатку, збільшення заробітних плат. Держава і Національна служба здоров'я ще переглядають в сторону збільшення. Держава якісь робить кроки, хоча зараз важко, але я переконаний, що престижність праці медика буде на належному рівні. Достатку, сімейного затишку, тепла, душевного спокою, вдячних пацієнтів і багато врятованих життів і вилікованих. Вітаю вас. Розпорядження про відзначення грамоти міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і компетентність в роботі, активну громадську позицію та з нагоди святкування Дня медичного працівника нагороджується. Оксана Ільницька, сестра медичної загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер 1. Олеся Григорська, лікарка сімейної практики, загальної практики сімейної медицини, завідувачка Золотинської амбулаторії. Оксана Нізовітіна, молодша медична сестра амбулаторії номер 1. Є передати за амбулаторію. Є. Віталія Руслана. Оксана Степанишина, сестра медична загальної практики Костянецької амбулаторії. Костянець передати. Любов Василів, сестра медична загальної практики, сімейна медична амбулаторія. Мар'яна Халус, сестра медична загальної практики Вишківської амбулаторії. Мабуть, її немає, бо буде поїхати. Руслана Шамановська, сестра медична дільнична амбулаторія. Мирослава Дичкевич, сестра медичного кабінету про щеплення амбулаторії номер 2 центру Горбинівки. Іванна Червак, молодша медична сестра амбулаторії номер 2 центру Горбинівки. Олександра Стефанишин, сестра медичної загальної практики сімейної медицини Солоківської амбулаторії. Романна Любачівська, сестра медичного процедурного кабінету амбулаторії номер 1. Наталя Сенів, сестра медично-процедурного кабінету амбулаторії номер 1. Хтось у мене брав цей бач. Вікторія Костя, лікарка загальної практики амбулаторії номер 1, завідувач. Мар'яна Паньків, лікар-педіатр амбулаторії номер 2. Іанеля Стречко, лікар амбулаторії номер 2. Я пам'ятаю, ми і діти наші. Дякую вам дуже. Дякую. Вітаю вас щиро. Ще раз. Кожен раз, напевно, і я, і всі пацієнти, тут вам дякую за вашу допомогу. Нехай Бог допомагає. А ми що зможемо?